Пане Ігоре, якщо ви не проти, я б хотіла розпочати буквально зі свіжих новин. Є інформація про те, що Легіон Свободи Росії, російський добровольчий корпус та сибірський батальйон зайшли у Курську та Білгородську області. Зокрема, вони самі про це повідомляють і в себе у соціальних мережах. Крім того, вже у різних російських телеграм-каналах є різні відео, де на них знову ж таки техніка, танки, автоматна черга. І у Легіоні Свободі заявили, що мріють про Росію, звільнену від диктатури Путіна, та зроблять для цього все від себе можливе. Скажіть, будь ласка, які ваші прогнози, які ваші очікування, чи знову ж таки могли б вони дійшли до Москви, чи який це, чи за яких умов все це тоді можливо? Давайте говорити відверто, до Москви поки що з цих тих напрямків, які ми можемо розглядати, дійшов лише Пригожин. Верніше, міг дійти лише Пригожин. От що стосується Легіон Свободи Росії, там Сибірський батальйон і так далі, це залежить від кількості особового складу, від кількості озброєння і від характеру поставленого завдання. Теоретично, чи це можливо, чи це неможливо, все залежить від того, чи підтримає їх населення. Ми пам'ятаємо, як населення Ростовської області підтримувало Пригожина, приносило їм воду, це була одна історія. Але я не бачив такого пориву з боку населення Російської Федерації, яке би підтримувало би вище названий легіон. Тому, ну, я поки що волію менш коментувати, а все-таки подивитися на розвиток подій. Ще раз наголошую, слабо вірю в те, що їх будуть підтримувати. Все залежить від ідеологічної обробки тих територій. Якщо ці операції передувала би ідеологічно-просвітницька робота на території Росії, я би повірив би в успішність цього мероприємства. А поки що жоден з таких заходів вище названих підрозділів не увінчався успіхом в контексті провокації якихось там заходів на території самої Росії. Розумієте, да? Тобто я не бачив результатів, і якщо ми поговоримо з точки зору про те, що це все-таки відбувається під кураторством головного управління розвідки, ну, там, я дивлюся, стратегія Буданова, вона не працює. Просто не працює. Можливо, тому що він не стратег, може він хороший тактик. Я не знаю, але просто поки що я бачу такі наслідки, які називаються ніякі. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а те, що це, власне, відбувається, ну, скажімо так, напередодні псевдовиборів у Російській Федерації, ну, тут якусь, ну, мету, тут якось це відіграє чи ні? Я ще раз кажу, це пофігу. Пофігу. Путіну пофігу. Ну, давайте говорити відверто. Глобально на території Росії це може навпаки. От вони хочуть там, це все не росіяни, це все перекрашені українці. Буде якась контрпропагандистська річ, яка не відобразиться абсолютно не на чому в контексті глобалізації цього процесу. Ще раз наголошую, не лише інформаційно підігріта ситуація може дати результати. Якщо вона інформаційно не підігрівалася напередодні, це буде чергові похорони якогось там а-ля добровольця російського, який воює проти путінського режиму, ну і утилізація певних одиниць нашої техніки. Це залежить від того, куди вони збираються зайти. Ну, тобто питання, якщо ми говоримо про Москву, ну то, ну, вони не дійдуть до Москви, бо це не ті сили, які можуть дійти до Москви. Якщо ці сили будуть розростатися, тоді це друга історія. Але я не вірю в такий глобально-стратегічний геній Буданова. До речі, щодо заяв пана Буданова, пам'ятаєте, як він раніше говорив, ну, про створення багатокілометрової зони безпеки на кордоні із Росією? Він говорив про те, що було б найкращим варіантом, зокрема, і 100 кілометрів, але й 40 кілометрів буде прийнятно. Ну, тобто це наше майбутнє, знову ж таки, це те, без чого нам якби, ну, ми, те, без чого ми не зможемо, і маючи, знову ж таки, такого сусіда, нам все одно потрібно буде створювати ось цю безпекову зону. Дивіться, безпекова зона на території України чи безпекова зона на території Росії? Я просто як розвиваю думку. Якщо на території Російської Федерації, то ця безпекова зона має утримуватися якимось відповідним контингентом. Контингентом яких сил? 100 чоловік Легіону Свободи Росії нас зможуть забезпечити нам 2000 кордону з Росією з безпековою зоною на глибину 40 кілометрів? Ну, я ще раз наголошую.
Гені Буданова для мене особисто закінчився при невдалих штурмах острова Зміїний, де ми похоронили еліту спецназу. Геній Буданова закінчився нещодавно на Косі, де ми похоронили еліту спецназу, певну кількість, я маю на увазі, військовослужбовців, скажімо так, високого рівня. І це все було заради чого? Щоб поставити прапорець і показати, що це все в рамках глобального звільнення Криму. Він до сих пір вважає, що люди ідіоти в Україні. Отаке враження, що він відноситься до людей, до громадян, як до тупорилих вівець, яким можна напхати все, що хочеш, на кшталт там в травні 23-го закінчиться війна. Це теж говорив Геній Буданова. Він ще говорив нещодавно про те, що от росіяни там ще до квітня будуть тиснути, а потім піде наша ответка. В той же час виходить величайший лідер сучасності Зеленський і каже, що Росія нарощує потенціал і влітку буде взагалі ще набагато важче. Тобто, розумієте, вони самі, в них лєбідь раком щуку. Вони не знають, що в одному кабінеті, що думає інший кабінет. Хоча всі зустрічаються на ставці Верховного Головнокомандувача. Я, ну, чесно кажу, мені коментувати? Ми виходимо на кордони 91-го року, так? Ми маємо такого сусіда, як Російська Федерація. Що нам робити? Як? Чим? Якими силами? Коли ми туди доповземо? Ви подивіться, що вони роблять з мобілізацією. Вони хочуть зберегти в нам фактично чиновників, мусорів і тих, хто має бабки. Какую разницю? Це підхід до бронювання, так? Ось. Та я підхід до всього. Давайте говорити відверто. Деморалізація особового складу за рахунок качелі в вищому військовому керівництві. Дезорієнтація українського суспільства з приводу 2-3 неділі, 2-3 місяця, 2-3 роки і так далі. Не буду повторювати їхніх спікерів, Подоляків, Арестовичів і Буданових в тому числі. Це ж дезорієнтація суспільства. Вони знівелювали повністю той дух патріотизму, з яким люди ломилися у військомати. Це їхній біня-марафон розробив. Що сьогодні ми не бачимо черг біля воєнкоматів. Вони на чиїх плечах хочуть доповзти до кордону 91-го року. Армія, мова, віра в окопах закінчується. А какую разницю вони рятують? То вони хочуть чим дійти на кордон 91-го року? Це не то, що я не вірю в нашу перемогу. Я просто хочу загострити увагу, що при такому підході ми до тої перемоги будемо повсти десятиріччями. Ще наші внуки повоюють. Розумієте? Мій от внук ходить там в школу ще. Розумієте? Тобто він встигне ще вирости і повоювати. Ну, чесно кажучи, ну про що ми зараз говоримо? Ми маємо там вийти на кордони 91-го року. Ми там перше, п'яте, десяте. З чим? Що Зеленський вчора сказав в інтерв'ю французам? Він фактично вчора відмовився від відкриття другого фронту. Коли західні партнери, в тому числі президент Франції Макрон, заявляє про те, що нам, ми готові, там країни НАТО, інші країни готуються і розцінюють можливості введення своїх збройних сил на територію України, щоб допомогти Україні боротися проти оцієї навали, бо українці самі не вивозять. Розумієте? Тобто Макрон вже став яструбом проти Росії, Канада підтримує, країни Балтії теж кажуть, да, це суперова ідея, Нідерланди кажуть, да, окей, да, це дійсно, це треба дискусію цю розгортати і так далі. Виходить вчора найвеличніший лідер сучасності і фактично говорить, а нам не треба іноземних військ на території України. Тобто ви розумієте, якщо провести аналогію з Другою світовою війною, 250 мільйонів було населення того колишнього Радянського Союзу. Ну, приблизно, я зараз там не буду в точність цифр вдаватися. Орієнтовно, 250 мільйонів. Як писали їхні письменники, нас 250 мільйонів всіх не перестріляєте. Да? Тобто, я пригадую просто ці ж такі історичні паралелі. А скільки було населення нацистської Німеччини? А скільки було населення Європи, яку захопила нацистська Німеччина? І тим не менше, той же самий Радянський Союз сам, маючи 250 мільйонів, маючи там колосальні виробництва на Уралах і так далі, маючи перший український фронт, другий український фронт, там третій білоруський і так далі. Тобто ця весь Радянський Союз не міг вивести війну проти нацистської Німеччини, яка в 5-6 разів була меншою за той Радянський Союз. Що по людям, що по потенціалу, що по запасам. І тим не менше не вивозив. І поки не відкрився другий фронт, так званий, де Британія, Америка і так далі, поки не запрацював ленд-ліз, німці перли, грубо кажучи, далі і далі, далі і далі. Вони поработили всю Європу.
Сьогодні проти нас воює країна, в якої в 5 разів більше населення, в якої в багато разів більше військовий потенціал, в якої більший мобілізаційний ресурс. І наш найвеличніший лідер сучасності виходить і каже, нам не треба іноземні війська. Далі, що він ще почав вигужувати? Це взагалі, я не знаю, це для мене це все. От я подивився це інтерв'ю, в мене сьогодні взрив мозга. Вибачте за емоції, але він каже, напевно, нам достатньо буде, що наших людей відправляти вчитися там десь за кордон. Нехай прийшлють нам інструкторів. По-перше, хто з цих інструкторів воював при такому спектрі озброєнь проти себе? Та? Хто з цих інструкторів воював в будь-яких бойових діях, коли на них перли авіація, коли на них перли переважаюча кількість артилерії, коли на них перли переважаюча кількість танків і переважаюча кількість особового складу? Що вони можуть ще мене навчити? Це перший момент. З другої сторони, тактика вуличних боїв, локальних конфліктів, оце вони можуть навчити. Скажіть, будь ласка, ці інструктора приїдуть на якісь полігони. Ми у тих там 10, 20 чи 30 новомобілізованих Збройних сил України, де розмістимо на території України, щоб туди не прилетів Іскандер? От просто-напросто, це ж треба бути, рай же ж для мучеників, а не для придурків. Я розумію, що він в рай не хоче, але я не хочу, щоб нас просто-напросто зараз думали, як утилізувати залишки армії мови і віри на території України. Як утилізувати тих, хто сьогодні не втік і, отримавши повістку, йде служити в Збройні сили. Вони приїдуть на полігон. Можливо, хтось забувся, в когось флешка в голові вже зовсім затерта. Але пригадайте Яворівський полігон. Ми всі прекрасно знаємо результати. То, що там Арахамія з Подоляком сфотографірились, це фіг з ними, це вже зрозуміло. За це треба кримінальне провадження покруче, чим проти Червінського порушувати. Але не при цій владі, ми це розуміємо. Я думаю, що вони ще за цю фотографію будуть відповідати. Але тим не менше, і туди прилетів Іскандер. А скажіть, будь ласка, можливо, хтось забувся на початку повномасштабного вторгнення, куди, на який полігон їхали всі волонтери іноземних легіонів, які готові були підписати контракт з українськими збройними силами і воювати проти мирового зла. Вони саме збиралися на Яворівському полігоні. І приліт Іскандера зразу зробив дуже погану річ. Те, що загинуло багато людей, це одна історія. Але те, що багато з них уїхали назад, побачивши оце от відсутність організації цих процесів, це друга історія. Я в свій підрозділ, дай Бог пам'яті, щоб не збрехати, десь через місяць, напевно, ще по Львову збирав іноземців, які готові були підписати контракт. Бо в мене в батальйоні були іноземці. Розумієте, да? Тобто ще місяць їх збирали по всій Україні, бо вони тинялися, не знали, де приткнутися. Як би то так, щоб все-таки офіційно піти на службу. Вони тинялися по всій Україні. І ми зараз сьогодні говоримо, Зеленський виходить і каже, ні, нам дайте інструкторів. Тобто, чувак, в тебе є полігони і є де розмістити новобранців в кількості там 10, 20, 30 тисяч особового складу, та туди зразу прилетить Іскандер. Інший момент, їдучи на західні полігони, наших хлопців там, окрім того, що навчали, їх там ще взували, вдягали і екіпіровували, і озброювали. Це ж не секрет не для кого. То що ж ти чудиш, що ж ти твориш? І остання заява, я не вірю в ядерку. Коли тому довбню всі говорили, що нападе Росія, вони виходили, казали, ударних групіровок нет. Коли тим довбням говорили, що якщо росіяни завезли на Каховську ГЕС вибухівку, то вони її взірвуть. Вони казали, що такого не відбудеться, і той же самий Жданов, і всі експерти їхнього пулу говорили, що цього не буде. Це відбулося. Коли тим довбням кажуть, що вибухівку завезли на Запорізьку АЕС, то як ви думаєте, росіяни її завезли, щоб завтра довго вивозити? Чи щоб щось чверити? В слушний момент. Коли росіяни збирали на території Білорусі, на полігонах, і 3 місяці тримали там свої війська, то вони їх хотіли, щоб ці війська замерзли, заболіли і вмерли? Чи все-таки розгорнути? Що і відбулося в лютому місяці 2022 року? Коли весь світ каже, що в минулому році була велика загроза того, що російське угрупування військ буде знищене на території України. Ми звільнили Харківщину, ми звільнили частину Запоріжжя, Суми, Чернігів, Київська область. Ми говоримо сьогодні про 2022 рік.
Тобто, коли ми це все назвільняли, коли, в принципі, вже йшли атаки на південь України і була загроза перерізання сухопутного коридору, що відбулося в Америці? BBC нещодавно написала, серйозно розглядали ймовірність ядерного застосування ядерної зброї. Коли росіяни тисяють кожен день, драконять весь світ, що ми ядерна зброя, а те ще вони видумали, що Україна готується застосувати грязну ядерну бомбу, щоб спровокувати і так далі. То вони це роблять для чого? Скажіть тим довбням, що вони це роблять не для того, щоб просто поговорити. Вони готують суспільну думку до ймовірну можливість такого застосування. Коли росіяни сказали, що вони завозять ядерну зброю на територію Білорусі і фактично порушили принцип нерозповсюдження ядерної зброї, то вони це зробили, холєра ясна, вибачте, для чого? Вони таким чином, підвищуючи градість, тестують терпимість світу. І виходить наш найвеличніший лідер сьогодні на інтерв'ю французам і каже, я не вірю в ядерку. Що мені ще казати про нього? Пане Ігоре, якщо дозволите, мене кілька уточнень. Скажіть, будь ласка, чи правильно я вас розумію, що без участі західних, зокрема західного контингенту, Україна якби не витягне так цю війну? Чи правильно я вас зрозуміла? Так, не вийде на кордони 91-го року. Це мене перше уточнення. І скажіть, будь ласка, от якщо ви говорите про те, що, зокрема, ці тренувальні місії будуть на території України, і ви говорите про те, що туди одразу прилетить Іскандер. А країна, власне, з якої прибули так ось ці військові, вона буде змушена відповісти? Чи тут, знову ж таки, все буде залежати на яких умовах? В плані тому, що, напевно, ж якісь це контракти зі Збройними силами України будуть у цих військових? Дивіться, країна, чи Франція, чи будь-яка інша країна, вона не буде ніяк відповідати, якщо тут гинуть волонтери. Бо в даному моменті в нас є дуже багато іноземців як волонтери. Наприклад, охорона будь-якого посольства – це теж військовослужбовці Збройних сил тієї країни, посольство котрої тут розміщається. Якщо туди прилетить, не дай Боже, якась ракета, то ви що думаєте, що почнеться світова війна через те, що туди прилетить ракета? Та ні, звичайно. Коли ракета прилетіла на територію Румунії чи то Польщі, що почалася відповідка від Польщі? Коли шахеди взривались на території Румунії, там що, якісь у відповідь хтось щось зробив? Чи, можливо, вони з целью безпеки закрили на 100 кілометрів небо в глибину України, щоб до них нічого не долітало? Петріотами чи ще чим-небудь? Звичайно, ні. Тому ніхто нічого не буде відповідати. Але введення вже регулярних збройних сил на територію України, це було би ознакою того, що це вже йде війна, аналогічна Другій світовій війні, це вступ у війну. І, до речі, Макрон іншої тези і не вживає. Він ж не каже, що ми там дамо там допомогу. Почнемо з того, у Франції, наприклад, є французький легіон. Ніхто не заважає його розширити, а він виконує, вибачте, місії по всьому світу, від Африки і в інших країнах. Ми пам'ятаємо ці історії. Тому, а хто забороняє розширити французький легіон і посадити їх на кордони Білорусі, наприклад, з Україною, десь так на ту тисячу кілометрів, і звільнити таким чином наших підрозділів для того, щоб ми могли їх відправити на схід. Наприклад, хто заважає ввести системи ППО разом з обслугою і з їхнім персоналом? Сьогодні ми говоримо про те, що нам до літа дадуть 6 літаків. Що мені ще сказати про Будапештський меморандум? Може, давайте ще про це поговоримо, про заяву Трампа поговоримо, який сказав, що ні копійки Україні не дасть. Тобто, ми розуміємо, що таке 6 літаків на полі бою, коли в росіян їх більше 400. Навіть якщо вони там будуть атверсачі. Розумієте? І тези. Тези десь приблизно такі. У нас лише 6 пілотів готові, але буде скоро готових 12, да. Але літаків поки що ми готові дати 6. Тобто рік пройшов, і от така от результат. А я такий сижу і думаю... Я пригадую, як говорив той же самий льотчик, Світан, він ж експерт, він ж все-таки льотчик, як-не-як, він ж може сказати. Він казав, що перенавчити літати на іншу модель літака достатньо там 4-6 місяців. Умовно. Вже пройшло 11 місяців. То ми навчили тільки 6 пілотів? Далі. В цьому всьому, розумієте, ми зараз можемо, звичайно, наговорити дуже багато речей, але суть вашого питання, чи ми доповземо до кордону 91-го року? Якщо ми не будемо мобілізовувати ментів, яких в нас здорові присягали служити і захищати, якщо ми не врегулюємо питання мобілізації, то на плечах кого ми туди доповземо? Ви ж бачили останні заяви Арахамії?
Вони на повному серйозі розглядають тему робоче-крестьянської української армії, коли люди, які мають 35 тисяч зарплати, зможуть відкупатися за рахунок податків, які вони платять, сплачують з цієї зарплати. Я вам скажу, людина, яка отримує 35 тисяч зарплати, що там платиться? 18 доходів фізичних громадян податок, 32 пенсійний фонд відсотки, да? І 1,5 воєнний збір. Ну, скільки там? Тобто десь 18 тисяч надходжень іде до бюджету. Тут же вони вводять, а от для ФОПів достатньо заплатити 6 тисяч. Ну, блін, ну, на завтра буде ще 5 мільйонів ФОПів. Ну вони що, ну ви розумієте, то як ми доповземо до кордону 91-го року? Вони далі, замість того, щоб проводити рекрутингові кампанії, до речі, мій побратим Жорін дуже теж файно з цього приводу сказав, вони хочуть дати можливість тим, яка різниця, відкупитися. В нас в ресторані Бохо сидять люди, які можуть 6 тисяч тільки на чаєві залишити гаїшнику, який чи тому менту, який приїхав слідкувати за порядком. Пам'ятаємо історію, прес бабла по 1000 гривень, от ці всі історії, які проводив розслідування журналіст ваш колега цей Міша Ткач про ресторан Бохо. Вони сьогодні далі продовжують танці з бубном навколо закону про мобілізацію. І розумієте, Жорін назвав, що таким чином намагаються узаконити принцип «війна тільки для бідних». До яких наслідків все це може призвести, пане Ігор? Трісне фронт. Ну які наслідки, якщо не буде підкріплення на війні, то як? До яких наслідків? Ну трісне фронт. Ну коли в ротах комплектація 50% це в кращому варіанті, ну то, тобто, а проти нас іде армія, яка завтра після виборів Путіна знову мобілізує ще там 200-300 тисяч. Ну, що буде відбуватися? В них більше танків, в них більше авіації, в них більше особового складу. А що ж то буде відбуватися? Ну, фронт трісне. Ми утилізуємо залишки армії, мови і віри в наших окопах, які до сих пір, звичайно, не побудовані. Ну, але ми знаємо, великий фахівець великого крадівництва Кирило Тимошенко, зараз вже в нас офіційно радник Умєрова. Ну, це ж про що говорить? Умєров так і не став політиком. Все, це прихвостень під управлінням Єрмака. Це не політик. От я так до цього відношуся. Коли він таким чином намагається щось вирулювати за рахунок кого? Ви знаєте, коли в борделі погано йдуть справи, то не треба ліжка переставляти, треба повій міняти. А в них лави запасних нема. Вони далі продовжують переставляти ліжка з місця на місце.